За інформацією Одеського обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України, на 9.00 6 травня в Одеській області лабораторно підтверджено 505 випадків COVID-19, 179 осіб госпіталізовані. За добу в регіоні зареєстровано 36 нових випадків захворювання, з них 7 у одеситів, 29 у жителів районів області. На стаціонарному лікуванні в міській клінічній інфекційній лікарні перебувають 23 пацієнти з лабораторно підтвердженим діагнозом COVID-19, з них 18 жителів Одеси. Три людини у важкому стані, при цьому не мають потреби в проведенні штучної вентиляції легенів. Також 16 пацієнтів знаходяться в стані середньої тяжкості, четверо – в задовільному стані. Пацієнтів на ШВЛ в інфекційній лікарні немає. 6 травня о 7.00 зареєстрований летальний випадок у пацієнта віком 53 роки з позитивним результатом ПЛР-тесту на COVID-19, який знаходився в інфекційній лікарні з 5 травня в дуже важкому стані. Раніше, 22 квітня, був зареєстрований летальний випадок у жителя Одеси з лабораторно підтвердженим діагнозом COVID-19. У числі хворих COVID-19 жителів міста Одеси 10 медичних працівників, в числі яких немає співробітників міської клінічної інфекційної лікарні. Вірно, народний прислів. Кому війна, кому мати рідна. Це дуже підходить до хаотичної, надзвичайно швидкої поточної забудови Одеського узбережжя. У момент, коли в зв'язку з карантином уздовж моря на трасі здоров'я майже ні душі, уздовж берегової лінії, практично на піщаній зоні, виростають ресторани, перезвісні мафи та інші будки рангом поменше. Рекреаційна зона біля отради, по суті, лідирує по будівельним розсипам. На двоповерховій бетонної надбудові заводиться третій поверх. Будова обзавелася великою терасою. Терасою задіяні крани, самоскиди. По сусідству виростає велика тераса у поки закритому клубі «Mafia Rave». Заради неї, нагадуємо, було знищено безліч дерев. З іншого боку, кипить будівництво на території клубу «Віла Атрада». Колись дерев'яний настил залили бетоном, на якому будують двоповерховий будинок. Цілком очевидно, що після карантину одеситів і їх гостей чекатимуть нерадісні сюрпризи у вигляді нових перешкод до моря, які можна буде подолати виключно сплативши недешевий вхід на пляж, що вже багато років цинічно маскується табличками «Доступ до моря вільний, оплачуються лише послуги». Зміни торкнуться і самого рельєфу узбережжя. Все менше залишається наскрізного простору, через який можна було б хоча б побачити море з траси здоров'я. Попереду, згідно із заявою прем'єр-міністра, щонайменш два продовження карантину. Тут та налаштують псевдозодчі. Скульптура «Фонтан молодість», більше відома як «Діти і жаба», одна з найулюбленіших у одеситів. Її легко впізнати на архівних фотографіях, в газетах і на листівках. Ось уже більше року фонтан стоїть понівеченим після чергового замаху невідомих вандалів. Так, в січні 2019 року вони відбили ступню фігури мармурового хлопчика. Тоді в мерії заявили, що встановлять особи хуліганів завдяки камерам відеоспостереження на театральній площі. Однак, як виявилося пізніше, камер там немає. Вандалів так і не знайшли. Пізніше в мерії вирішили, що фонтан потрібно повністю ремонтувати. Такий висновок видали реставратори і скульптори після перевірки стану композиції. Члени координаційної ради одноголосно підтримали проект реставрації. А в вересні 2019 року міське управління з питань охорони об'єктів культурної спадщини замовило у підприємця Людмили Коробкової розробку до кінця 2019 року проєктної документації на реставрацію скульптурної групи. За це підприємця мали отримати 189,5 тисяч гривень. У муніципалітеті повідомили, що до реставрації планували приступити в 2020 році, але не приступили. Як виявилося, на це у мерії грошей немає. Нагадаємо, оригінальну скульптуру створив архітектор Макс Блонда у 1904 році. Робота користувалася успіхом. Її копії розкупили різні країни. Оригінал сьогодні зберігається в Парижському музеї. У Франції є також копія скульптури. Кілька копій, створених автором, встановлені в Сполучених Штатах, Мексиці, Швейцарії та Німеччині. Одна з них потрапила в Одесу. У 2008 році фонтан взятий міською владою Одеси на спеціальний облік під охоронним номером 405 як пам'ятник монументального мистецтва. От тільки нинішню міську владу мало турбує доля культурної спадщини Одеси, що в черговий раз доводить понівечена скульптура фонтан, до якої у муніципалітету не доходять руки.
Два місяці тому в результаті пожежі в парадні житлового будинку пам'ятка архітектури на Пушкінській, 5, частково обвалилися мармурові сходи між першим і другим поверхами. А частина, що залишилася, пішла тріщинами. Час проходить, а з боку міської влади ніяких дій повідомленню сходів не робиться. Тим часом мешканці, ризикуючи здоров'ям, змушені ходити по аварійних сходах. В Одеській міськраді заявляють, що про проблему знають і незабаром планують встановити тимчасовий настил або тимчасовий. Сходи. Однак це питання безпосередньо стосується здоров'я та життя людей. Тоді чому вони стільки тягнуть і нічого не роблять? Минуло вже майже два місяці. А незабаром – це коли? Скільки ще часу через бездіяльність міських чиновників, які в черговий раз шукають відмовки, люди повинні наражатися на небезпеку? А поки чиновники придумують тимчасові заходи, мешканці закрили діру в мармурових сходах дверцями від шафи. Чергова сесія міської ради відбулася в Одесі. Вже на початку міський голова і його команда отримали ідеологічний удар з несподіваного боку. У раді утворилася депутатська група опозиційної платформи «За життя». І відразу ж її представник виступив з пропозицією. Давайте дадим этим людям, людям, которые имеют отношение к Одессе, к освобождению Одессы от фашистских захватчиков, приравняв их к статусу почетного жителя Одессы, льготы в 100% освобождения от коммунальных услуг. Їх на самом деле не так много, это буквально там 5 з копійками десятків чоловік. Геннадій Труханов звик привселюдно заявляти про свою повагу до фронтовиків і рекламувати турботу мерії про захисників, визволителів і взагалі всіх ветеранів. А тут хтось наважився перехопити у нього ініціативу, та ще перед осінніми виборами. Це викликало роздратування мера. Ми розуміємо жанр політичний. Ми розуміємо, що потрібно яркое вхождення депутатської групи в сесійний зал. И, в принципе, все это прекрасно понимают. Почему это сделано сейчас неожиданно, эффектно, с раздачей проекта решения, мы все оценили ваш политический трюк. Міський голова оголосив перерву для консультації з головами фракцій. Після закінчення виявилося, що учасники оборони та визволення міста і так користуються зазначеною пільгою, але за рахунок державного бюджету. Опозиція запропонувала виплачувати їм ті ж гроші готівкою з міської скарбниці, щоб люди похилого віку змогли використовувати їх на свій розсуд. Домовилися доопрацювати проєкт і дотриматися всіх бюрократичних формальностей, щоб внести його на наступну сесію. Вельми незручними стали для мера питання, пов'язані зі звільненням його заступників Андрія Котляра та Петра Рабоконя. Сесія вивела їх зі складу виконавчого комітету. Ми виключаємо з исполкома Котляра і Рабоконя. Скажіть, причина увольнення є? От я задавав той же вопрос по Орловському, тоді було написано заявлення, ви озвучили. Як в даній ситуації? Це питання в порядку денному, визначайте з голосуванням. Якщо вам треба буде розповісти, будемо говорити з вами. Ні, ну просто ми збирали, так голосували по ним, коли ви їх презентували і говорили про те, що люди, спеціалісти, чому ми їх увольняємо? Може, вони щось зробили не так, давайте ми їх, наконец-то, визовемо к трибуні, спросимо у них, чому, десь, може, когось новострої, чи ще щось, яка причина їхнього увольнення? Міський голова не захотів називати причину звільнення своїх ще вчора вірних соратників. На думку мера, одеситам цього знати не потрібно. Питання опозиції викликав і проєкт рішення про зміни бюджетів. Всі ли земельні участки оформлені і город отримує в повному об'ємі? Була ли проведена перерасчет нормативно-денежної оцінки? І коли останній раз була проведена інвентаризація земельних участків і сверка з Держгеокадастром? Сколько мы сегодня недополучили денег от боевого участия застройщиков, сколько подано исков и, собственно, когда последний раз был аудит и анализ недополученных средств в разрезе боевого участия. Мне хотелось бы публично услышать отчет по этим двум для бюджета города жизненно важным статьям. Что вы имеете в виду публично? Я имею в виду не направить мне отчет, на который, опять же, мне придется искать возможность задать вопрос, а публично отчитаться по этим двум позициям, очень важным составляющим бюджета нашего города. Профильным департаментом управления. Я понял вас. Спасибо.
Всі відповіді на ваші запитання є, вони публічні. Якщо є бажання, будь ласка, відкрийте звіт департаменту, зокрема комунальної власності, за минулий рік. Там всі ці цифри висять. Я бачила ту інформацію, яка є в публічних істочниках. І, зрозуміло, що я депутат, у мене немає часу проаналізувати всі ті пункти, о яких ви говорите, але я взяла кілька пунктів і хочу сказати, що інформація не повна. Завжди згідно з мером депутатська більшість, як і раніше, сподівається до місцевих виборів віддати під забудову всю решту шматків вільної землі. Навіть в тому випадку, якщо територія являє історичну та культурну цінність. Це вдруге я виношу проєкт, яким прошу надати статус парку території, яка знаходиться за адресою Бернадеця 4/6. Вчора я телефонувала оцю Дмитру, настоятелю храму, який підтримував нас 17-го року і підписував облікову документацію. Вони за те, щоб там був парк, вони за те, щоб був меморіальний комплекс. Йдеться про територію колишнього санаторію «Червоні зорі» на 9-й станції фонтану. Нещодавно Міністерство культури визнало ділянку об'єктом культурної спадщини, але близькі мери-депутати, які складають більшість у міській раді, пропозицію про створення парку не прийняли. Під кінець на голосування винесли звернення до голови обласної державної адміністрації щодо ослаблення карантинних обмежень та відновлення діяльності малого і середнього бізнесу. Економіка міста вже не може витримувати такі тривалі обмеження. За півтора місяця карантинних обмежень Одеса втратила велике кількість грошей. Невозможність роботи малих і середніх підприємств, особливо сфери послуг, привела маса негативних наслідків, серед яких уменьшення поступлень в міський бюджет, який сьогодні должен усилено фінансувати місцеві медичні учреждення. Потеря роботи значительної частини горожан, що поставила багатьох одеситів практично на грань виживання. Як слідство, рост рівня неплатежей за комунальні послуги серед населення, що в свою чергу веде до колапсу сфери комунальних послуг. Переважною більшістю голосів сесія звернення схвалила. Можливо тому, що значна частина депутатів так чи інакше має відношення до торгівельного бізнесу та сфери послуг. 1 травня 2020 року в Одесі розпочався курортний сезон. З метою забезпечення безпеки громадян на водних об'єктах, а саме на муніципальних пляжах міста Одеси, на чергування заступили 92 матроси-рятувальника комунального закладу рятувально-водолазної служби Одеської міської ради, які будуть нести службу до 30 березня 2020 року. Шляхом безпосереднього зорового спостереження для своєчасного виявлення людей, які терплять лиха, і надання останнім кваліфікованої допомоги. Два тижні поспіль водолази рятувально-водолазної служби проводили розчистку морського дна в рамках підготовки до курортного сезону. Також з дня відкриття курортного сезону здійснюється водний патруль на катері для попередження нещасних випадків, пов'язаних з зацікавленістю людей у танкері. Рятувальники не припиняють роботу по інформуванню одеситів про небезпеку COVID-19 і заходів щодо запобігання та протидії коронавірусу. Служба безпеки України виявила в порту Південний схему перевезення наркотиків в контейнерах з бананами і конфіскувала 53 кілограми кокаїну на 200 мільйонів гривень. Наркотик виявили під час перевірки контейнера, який прибув в Україну з Південної Америки. Серед бананів і були заховані 45 брикетів кокаїну. Для підтвердження якості брикети маркувалися фірмовим знаком одного з південноамериканських наркосиндикатів з зображенням міньйон. Згідно з інформацією прес-центру СБУ, кожен брикет був обгорнутий свинцем з метою приховати наркотик від перевірки сканером, але зловмисникам це не допомогло. Одеська співачка Джуліноза випустила новий кліп про рідне місто «Моє місто», повідомляє сайт «Культурометр». На чолі кута природно-ландшафті краси Одеси і узбережжя. Повідомляється, що кліп існує в двох версіях. Можна просто подивитися або ж на телефоні влаштувати собі віртуальну прогулянку, повертаючи смартфон. Невідомо час створення і зйомок, але на всіх локаціях Юля одна або ж з музикантами. Я знайду, а...